24 липня, в день 31-ї річниці Незалежності України, керівник Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький зустрівся з журналістами і розповів про життя регіону за півроку війни з Російською Федерацією, яку сьогодні мужньо веде український народ. Шановні журналісти, шановні мешканці, жителі Сумської області, наші гості, громадяни, всі, хто нас зараз бачить і чує, в першу чергу хочу привітати всіх з Днем Незалежності. Це справді свято, свято, яке пронизане болем і сумом за подіями і через події, які відбуваються у нас в Україні. На жаль, гинуть кращі сини та доньки, на жаль, гинуть мирні, ні в чому не повинні люди, гинуть діти, і наш святий обов'язок і свята задача зупинити цю війну, перемогти в ній, зробити все від нас залежне, щоб Російська імперія перестала існувати, і лише тоді ми зможемо почуватись в спокої, відчувати себе захищеними і в мирі. А сьогодні ми показуємо всьому світові, що таке справжня боротьба за свою незалежність. Ми сьогодні щоденно вже рівно 6 місяців показуємо, що для нас Конституція, для нас державні символи. Вчора ми святкували і відзначали День державного прапора. Для нас державні символи є священними, і життя, здоров'я людей, їхні права, право жити в незалежній вільній державі є не просто декларацією, а є дороговказом по дорозі, по якій ми йдемо, спонуканням до дій, до жорсткого супротиву. І не дивлячись на те, що українці – миролюбива нація хліборобів, працівників, виробничників, ми точно помстимося за всі ті звірства і всю ту біль і жах, який до нас принесла сюди Російська Федерація, країна-агресор, країна-терорист. І по великому рахунку ми сміливо можемо зараз стверджувати, що це ціла нація нелюдів, ублюдків, терористів і вбивць. Я дякую всім, з ким ми працювали і продовжуємо працювати з першого дня війни, такими нашими надійними партнерами, помічниками і світочами, які несуть інформацію правдиву, які несуть інформацію об'єктивну, є наші журналісти, тому в черговий раз, користуючись нагодою, дякую вам за вашу роботу. Дуже часто ви є першими поряд і з нашими працівниками Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, десь із військовими, і на кордоні, і в вирі подій, а події, на жаль, у нас в області останнім часом не всі такі, які би ми хотіли. Продовжуються обстріли прикордонних громад Сумської області. Щоденно у нас ми фіксуємо від 50 до 250 приходів, прильотів з території Російської Федерації. Дякуючи нашим військовим, ми сьогодні не отримали сіру зону, яку хотіли зробити росіяни на нашій території. Наші військові працюють над тим, щоб відтіснити ворога далі від нашого кордону, і в основному це вдається зробити, тому ми їм дякуємо. Але, на жаль, ми в області на сьогодні маємо з 24 лютого вже більше 9 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які отримала Сумщина, коли до нас переїхали з інших регіонів люди, і так само в межах області приблизно така ж кількість людей, які переїхали в межах самої області від обстрілів з тих прикордонних територій, які сьогодні обстрілюються, які мають статус зони бойових дій. І ми сьогодні дякуємо всім, хто працює, наближаючи нашу перемогу. І лікар, і вчитель, і поліцейський, і військовий, і журналіст, і продавець, і водій. Кожен, хто сьогодні вносить свій вклад нашу спільну перемогу. Підприємець, кожен, хто жертвує гривню, 10, долар, євро. Це всі ті люди, які сьогодні об'єднані єдиною великою метою. Це наша беззаперечна перемога і мир в Україні. Сьогодні з нами весь світ, з нами Бог, і ми точно переможемо.
Сумщина – регіон України, в якому йшли повномасштабні військові дії, який зазнав окупації і все ж економіка регіону вистояла. У період воєнного стану 51% роботодавців зберегли режим роботи в повному обсязі, 31% перейшли на роботу в обмеженому або скороченому режимі, 12% працюють дистанційно. Сьогодні виконання сукупних бюджетів, місцевих бюджетів Сумської області становить 92%, і це досить непоганий показник, виходячи з тих обставин, які ми сьогодні маємо. Сьогодні ми засіяли майже 95% земель, навесні засіяли майже 95% земель від площ 2021 року. На даний момент завершено вже майже на 100% збирання ранніх зернових культур. Збирання проходить іноді під обстрілами, іноді ризикуючи життям через мінну небезпеку, працюють наші аграрії, я теж їм дякую. І коли ми зібралися, пам'ятаю, в березні місяці, просто зібрали крупні представників крупних агрохолдингів, наших дрібних виробників, сільгоспвиробників, фермерів, і просто подивилися один одному в очі, і вони нас запитали, що робити, сіятись чи не сіятись. Просто приймалось глобальне таке знакове і визначальне рішення для Сумської області, як для аграрного регіону, приймалось рішення так сіятись чи не сіятись, бо в березні ще ніхто не знав, що буде і куди всі ці процеси далі підуть. Ми прийняли рішення, що необхідно сіятись, організували взаємодію із ДСНС, із військовими, із прикордонниками, з усіма тут структурами, правоохоронними органами, і змогли засіяти більше площ, ніж деякі регіони, в яких не було військових дій, в яких не було тимчасової окупації. І я хочу подякувати всій такій нашій великій команді, не тільки обласної адміністрації, а всіх, хто долучений до цих процесів, бо сьогодні військові правоохоронці досить на серйозному рівні залучені, там, по-хорошому сказати, втягнуті в процес, виробничі процеси, це і світломаскування, це і безпека підприємств, це і охорона ключових важливих підприємств для області, бо не тільки стратегічні підприємства є тими, можна назвати стратегічними ті, на яких виробляється якась стратегічна продукція для промисловості там чи для оборони, а будь-яке підприємство, будь-яке сьогодні робоче місце і навіть кожен там ФОП одноосібник є для нас стратегічно важливим, тому що це податки, це робочі місця і це можливість відчувати впевненість в завтрашньому дні. Тому для нас весь цей період, всі ці півроку питання оборони, охорони Сумщини було номер один, а питання економіки не було номер один, але і не номер два. Тобто це наряду з охоронною обороною у нас стоїть питання роботи економіки, збереження робочих місць, навіть створення нових робочих місць. У нас близько 3,5, більше ніж 3,5, 3600 чимось людей було працевлаштовано лише через центри зайнятості. Це говорить про те, що нові робочі місця з'являються, багато з'являється нових робочих місць через мобілізацію співробітників. Ми теж організували роботу з вишами, з професійно-технічною освітою, з коледжами, з керівниками навчальних закладів, для того, щоб ми швидко могли через їхню базу, через реєстр їхніх випускників поповнювати наші підприємства кваліфікованими кадрами, для того, щоб підприємства не зупинялись. І ми шукаємо в області баланс, і ми його знаходимо якраз дякуючи такій позиції проактивній і наших асоціацій підприємницьких, і дякуючи позиції обласного центру комплектування і місцевих центрів комплектування, де ми підходимо вибірково до кожної людини, до кожного підприємства, для того, щоб ми не зупинили роботу виробничих підприємств. І тут є розуміння і самих виробничників, коли вони говорять про те, що ну окей, там забирайте людей, але хоча б там оці 10 чи 20 – це ключові, без них підприємство не може працювати, будь ласка, допоможіть нам їх забронювати чи не призивати. І нам це вдається робити, і підприємства працюють. Землю засіяли, домовились про те, по прикордонню як сіятись, і у нас практично не залишилось земельних ділянок, які б не були засіяні вздовж кордону. Ми посіялись до самої межі з країною-агресором. Є оці 5%, які не засіяні, це в основному
якраз прикордонні, ближче до кордону території. І це крупні агрохолдинги, які просто зважують ризики, в яких керівництво знаходиться десь за кордоном, і вони не засіяли свої землі. Всі невеличкі фермери, невеличкі підприємці чи крупні місцеві агропідприємства засіяли практично 100% своїх земель. Це ж знову говорить про те, що нам необхідна підтримка саме місцевих виробників, місцевих аграріїв, які розуміють необхідність роботи і засівання цих земель. Можливо, у них і гроші були, їм би там дешевше і простіше було б насправді не сіятись, бо сьогодні є проблеми з реалізацією сільгосппродукції, ускладнений, дуже затруднений у нас експорт, тому багато з них кажуть, нам дешевше було б не сіятись, але показово, щоб були засіяні поля, щоб люди виходили на роботу, щоб вони відчували свою потрібність, отримували заробітну плату. Тут місія, крім економічної, ще є така і соціальна, і важлива місія саме віри в завтрашній день серед населення області. І ми спільно над цим працюємо. Сьогодні в області функціонує 375 закладів загальної середньої освіти. 222 з них знаходяться у відносно безпечній зоні, і освітній процес в них буде здійснюватись за змішаною формою навчання. Складніша ситуація з закладами дошкільної освіти, яких в області 236. На сьогодні лише 25 з них планують працювати заочною формою і 18 – за змішаною. Ті заклади позашкільної освіти, які знаходяться в межах, визначеної обласною комісією, небезпечною 25-кілометровою зоною або не мають облаштованих укриттів, працюватимуть дистанційно. Для нас важливо створити умови для тих людей, які хочуть, щоб їхні діти ходили до школи. Моя особиста думка, це те, що треба при дотриманні всіх безпекових вимог, коли є бомбосховище чи є укриття, є всі умови для того, щоб там змогли перебувати діти і працівники учбових закладів, то дітям треба рости в колективі, треба навчатись не тільки онлайн з вчителями, але навчатись один від одного, навчатись вміти спілкуватись і жити в колективі. Тому я особисто виступаю максимально за відновлення в офлайн-режимі при дотриманні всіх безпекових вимог. З приводу того, що може прилетіти ракета і загинуть діти, на жаль, ракета може прилетіти будь-куди. І в домівку, і в приватний будинок, і в багатоквартирний будинок, і в зупинку. І ми бачимо, що у нас немає якогось принципу у ворога щодо атак і бомбардувань. Вони не мають нічого людяного і людського, обстрілюють і торгівельні центри. І я думаю, що дітям краще буде знаходитись, якщо батьки працюють, якщо є можливості перебувати вдома, то краще буде знаходитись в колективі, там, де є відповідальність закладу, вчителя, якщо це молодші класи, обов'язково будуть помічники вчителів, які будуть допомагати дітям вдягатись, спускатись, підніматись з об'єктів укриття, з бомбосховищ, і там вони будуть під контролем. А, наприклад, якщо батьки працюють, дитина сама там 7-8 років залишається вдома, коли повітряна тривога, яким чином їй закрити квартиру, вимкнути там електроприбори, спуститись в підвал, хто буде її зустрічати, цю дитину, хто з нею буде, куди вона піде потім, коли буде відмінена повітряна тривога. Питань дуже багато. Тому моя особиста думка, що батькам треба зважити всі ці фактори і прийняти для себе рішення, чи готові відпускати дитину в навчальний заклад. Якщо готові, окей, ми працюємо над тим, щоб ця можливість була. Якщо не готові, ми працюємо над тим, щоб така була можливість і було навчання в онлайн-режимі в кожній школі. В багатьох школах вже було прийнято на даний момент рішення про відновлення навчання в змішаному режимі. Це коли, наприклад, там 5 дітей буде чи 10 приходити в клас навчати в школі. Паралельно буде організовано онлайн-навчання для інших дітей, які знаходяться вдома, чи знаходяться в інших регіонах, чи знаходяться поза межами України, для того, щоб вони могли навчатись онлайн, і це буде паралельне навчання. В деяких школах буде організоване навчання, якщо буде, знову ж, бажання батьків, коли діти, наприклад, ходять в школу там вівторок, четвер, субота, вони навчаються офлайн, а понеділок, там середа, п'ятниця, там 2 дні чи 3 дні навчаються онлайн. І таке теж може бути, бо кількість дітей і людей, які перебувають в самому закладі, не повинна перевищувати кількості місць, які може в себе вмістити бомбосховище чи об'єкт укриття. Тому, якщо в школі навчається там 1500 дітей,
а є об'єкт укриття там на 500 чоловік, значить, це будуть працівники школи, які будуть, наприклад, 100 чоловік, да, там працівників школи, і 400 дітей, дуже умовно. Тобто більшу кількість в школах не буде, ніж є можливість спуститись в об'єкт укриття. В цих об'єктах організовуються за всіми вимогами пожежної безпеки, цивільного захисту, обов'язково має бути два входи, обов'язково не має бути високих порогів, обов'язково є висота цього приміщення не нижче, ніж 1,80 м, мають бути всі вказівники, як в школах, так і в цих об'єктах укриття. Зараз іде якраз процес дообладнання для того, щоб був і медпункт, можна було надати медичну допомогу, щоб були санітарні кімнати. І в цьому випадку буде запропоновано відновлення навчання в офлайн-режимі для учнів і студентів. Це ключове, це важливе. Ніхто нікого не заганяє, ніхто нікого не заставляє. Бо ну, дуже багато вже є. Хтось, я розумію, що хтось зацікавлений в нагнітанні ситуації якогось негативу до влади, чи до освіти, чи, в принципі, там, до держави. Нам сьогодні треба зважувати, кожному з батьків необхідно зважувати і ризики, і можливості, які є. На території області сьогодні діє два військових оперативно-тактичних угрупування – Чернігів, до якого входять Шосткінський і Конотопський райони, та Суми – з Роменським, Охтирським і Сумським районами. Обласна військова адміністрація спільно з військовими працюють над облаштуванням кордонів, вогневих споруд та укриттів. Це можна порівнювати з лінією Маннергейма, і у нас така ціль – облаштувати весь кордон, всю протяжність кордону, всі 564 кілометри, всіми необхідними інженерними спорудами, те, що буде в наших силах. Сьогодні виділяються кошти з обласного бюджету на ці цілі, кошти благодійників, і громади теж беруть участь в виготовленні і встановленні цих вогневих споруд. Далі ми перейдемо те, що буде в наших силах за кошти місцевих бюджетів, місцевого бізнесу, ми все це будемо робити. Паралельно працюємо з центральними органами виконавчої влади, з Офісом Президента над тим, щоб цей кордон облаштовувався в тому числі за допомогою держави, коштів з державного бюджету. Розуміємо, що сьогодні близько половини державного бюджету України йде на оборону. Це сотні мільярдів гривень, які сьогодні Україна використовує на оборону, закуповуючи озброєння в усьому світі. Нам не тільки дають це озброєння, більшість його закуповується в різних країнах, привозиться сюди, і сьогодні вже виглядає наша територіальна оборона, підрозділи, які знаходяться у нас в області, вони практично всі вже мають засоби захисту, бронежилети, каски. Ми зараз реалізовуємо проєкт спільно з благодійним фондом Київської школи економіки, це закупівля 500 касок сучасних закордонного виробництва високого класу для наших військових. Буквально минулого тижня передали 200 бронежилетів. Отак щотижня у нас відбуваються такі передачі, коли ми і за кошти благодійних фондів, і за обласний бюджет закуповуємо форму, закуповуємо засоби захисту, зв'язку. Ну, все, що необхідно, сьогодні в переважній своїй більшості військові забезпечені. Звичайно, там 3 місяці тому і сьогодні це небо і земля, але сьогодні це ще не ідеал, тому ми не зупиняємось і далі працюємо над тим, щоб наші військові були, мали форму, мали засоби захисту і, звичайно, мали зброю, якою будуть і боронять сьогодні кордони Сумської області, Сумщину і Україну. Внаслідок військових дій агресора на Сумщині постраждало 1667 приватних житлових будинків, 149 з них зруйновано вщент. Постраждало 113 закладів освіти. На сьогодні в області відновлено 643 об'єкти, з них 32 освітніх, 16 – охорони здоров'я, 108 багатоквартирних будинків і 381 – приватний. Роботи по відновленню інфраструктурних об'єктів регіону продовжуються. Працюємо по відновленню мостів в області. У нас 15 зруйнованих мостових переходів на дорогах державного значення, місцевого значення. На даний момент у нас відновлюються мости через річку Сейм, напрямок Путивль-Глухів.
не буду називати населені пункти, міст на дорозі державного значення Суми-Лебедин відновлюється. Відновлюється зараз спільно з військовими якраз на Глухівський напрямок і Ахтирський напрямок. Відновлюються мости спільно з нашими військовими підрозділами. Це підрозділи спеціальної транспортної служби Збройних сил України, які за власний кошт, власним ресурсом, долучаючи сюди наших підприємців, в основному це аграрні підприємства, які надають кошти на необхідні, не вистачаючі матеріали і обладнання, це і заправка техніки, яка працює. І от спільно з військовими, ми їм дуже вдячні, ми відновлюємо 3 мости у нас в області. Плюс іде на невеличкі мости відновлюються на дорогах місцевого значення. І практично там, де військові сьогодні нам дають добро на відновлення, відбудову мостів, то ми їх відновлюємо, відбудовуємо. Біля Шостки так само ми скоро перейдемо до відновлення цього сполучення. І будемо надалі працювати над відновленням інфраструктури. У нас багато зруйновано доріг місцевого значення, це сотні кілометрів, навіть десь більше, якщо сумарно порахувати всіх доріг комунальних, державних і місцевих, це вже більше 1000 кілометрів, це відстань від Сум до Львова, це дуже великі, дуже велика протяжність доріг. Буквально вчора якраз знайомився, як іде виконання робіт в місті Ахтирка і по відновленню житлових будинків, і по відновленню доріг. Так само у нас є вже погоджено закупівля будівельних матеріалів більше ніж на 50 мільйонів гривень. Вже відбулися проплати. Укрзалізниця закуповує для постраждалих регіонів по нашим заявкам закуповує будівельні матеріали. І вже цього тижня почалось розвантаження цих будівельних матеріалів в громаді. Це Тростянець, Ахтирка, Суми, Білопілля, Краснопілля, інші населені пункти, громади області, які отримають будівельні матеріали для проведення відновлювальних робіт по житловим будинкам, особливо це стосується приватного сектору, бо на даний момент за ці кошти, які до нас надійшли на відновлення з 250 мільйонів, іде відновлення багатоквартирного фонду, критичної інфраструктури, тих об'єктів, які або там багато людей проживає, це як багатоквартирні будинки, або це водопостачання, водовідведення, теплозабезпечення, підрозділи ДСНС у нас так само є, зруйновані, пошкоджені будівлі, які ми теж допомагаємо відновлювати за рахунок цих коштів, бо це ті люди, які перші виїжджають після обстрілів, бомбардувань на об'єкти, тому ми теж повинні їх підтримувати, і щоб вони знаходились в нормальних умовах, для того, щоб могли якісно виконувати, нести службу, виконувати свою роботу. Дмитро Живицький окремо зупинився на роботі голів громад, які не завжди активно включаються в роботу по відновленню зруйнованих як соціальних об'єктів громад, так і приватних будинків мешканців своїх територій. Коли є нормальний голова громади, є хороша комунікація, ми спільно домовились, давайте разом зробимо. Бо громаді самі не під силу це зробити, і ми не можемо невеликими коштами закрити всі великі потреби області. І отак от якраз в такій взаємодії можна робити результат. Тому я пропоную всім головам громад звернутися до нашого департаменту капітального будівництва. Ще раз, ми проводимо кожного тижня наради з головами громад, розповідаємо, які є можливості. На жаль, сьогодні не всі громади подали навіть заявки на будівельні матеріали. Ну просто сором. Страждають люди. Ми ж не можемо зайти в кожне село, дійти до кожної хати силами там 10 людей чи 15 людей з департаменту капбудівництва, 20 хай людей, з департаменту капбудівництва обласної адміністрації, виконати всі роботи, укласти всі договори, провести всі, зробити всі акти. Тому в першу чергу от зараз місцеве самоврядування, взагалі від нього залежить більшість результату. Ми всім допоможемо, всім підтримаємо. І де треба, і звернемося до президента, до прем'єра, до міністра. І нам всі сьогодні, ми дуже дякую всім, сьогодні нам допомагають. У нас тут були вже в області більшість міністрів, і перша віце-прем'єр була, і заступник керівника Офісу президента, і замголови комітету по регіональному розвитку будівництва Олена Шуляк, вона ще паралельна голова партії «Слуга народу». Тобто сьогодні Сумщина є, у нас є гарна комунікація через певні там історичні події, да, останніх років. Є гарна комунікація з Кабміном, з усіма, нам сьогодні готові допомагати. Але
сьогодні в першу чергу має бути бажання керівництва громади допомогти своїм людям. Якщо керівництво громади не хоче допомагати, чи у нього якісь інші цілі, крім робота на своїх людей, на свою громаду, на жаль, там цього не відбувається. У нас є навіть голови громади, де ми просто вже там кліщами витягуємо ці акти обстеження, говоримо про те, що хай люди реєструються в дії, проводимо цю роботу. З Тростянця звертаються, з Лебедина звертаються. Ну, багато громад там, де нормальної комунікації немає у голів громад і гальмуються процеси. Десь краще, десь гірше, там в чомусь краще. Ми, наприклад, з Добробатами дуже добре відпрацювали по Лебедину, по Тростянцю, практично розібрали всі всі завали, більшість завалів завдяки просто добровольцям і волонтерам, які безкоштовно працювали. І сьогодні цей проект Добробат, який працює по всій Україні, третина від там проробленої роботи по всій Україні, це те, що було зроблено на Сумщині. Сьогодні ми вже з цими людьми, які були долучені до розбирання завалів волонтерами, вони вже пропонують свої послуги по відновленню. Зараз в громади починають надходити будівельні матеріали, і ми вже залучаємо добровольців з усієї України, до нас навіть з Закарпатської, Івано-Франківської області. Люди приїжджають, пенсіонери приїжджають, ну, такі чоловіки вже в віці, яким по 60, по 70 років, кажуть, у нас ще є сили, є руки, є голова, кажіть, що робити, ми будемо працювати. І це теж є, ми теж дуже дякуємо. Сьогодні вся Україна готова нам допомагати, на жаль, є громади, де керівництво не готове. От з Івано-Франківська людина готова приїхати допомогти відновити, а голова громади не хоче. Ми вже сьогодні, я думаю, наступного тижня вже на заміну наведення військової адміністрації в одній з прикордонних громад вже будемо подавати документи, бо ну, далі це не може продовжуватись, коли керівники органів місцевого самоврядування абсолютно ігнорують потреби людей, потреби по відновленню, потреби добровольчих формувань територіальних громад, потреби військових по облаштуванню їхніх позицій і оборонним спорудам, бо будемо вже діяти. Ми вже довго з ними говорили, довго вмовляли, ходили за ними. Ну, війна – це не дитячий садочок, і ходити за кожним ми більше не будемо, бо ми витрачаємо більше часу на намагання їх заставити щось робити, замість того, щоб витрачати цей час на якусь роботу. Незважаючи на воєнні дії, Держспоживслужба паралельно з управлінням економіки обласної військової адміністрації постійно моніторили і працювали над контролем цін на основні продукти харчування в торговій мережі області та цінами на пальне. Багато було проведено роботи, коли були завищені ціни, ціни були завищені іноді в рази, була регламентована, вона залишається, націнка на товари, перевірялись первинні документи, і багато де ці ціни було, ну практично, де була така можливість, ціни було знижено. Особливо в торгівельних мережах, великих мережах, в магазинах, на ринках це було зробити складніше, бо сьогодні тут постояв, завтра там і так далі, це складніше було зробити, а в магазинах, в принципі, ціни контролювались. На даний момент ми працюємо спільно з Офісом Президента і нашими міжнародними партнерами над реалізацією. Я думаю, що в вересні місяці ми зможемо реалізувати проєкт «Соціальний хліб». Це основний продукт, про який ми чули в кожній звільненій громаді. От я прибував в той самий, був наступного дня після звільнення кожної громади Сумської області для того, щоб поговорити з людьми і дізнатись безпосередньо особисто, що там відбувалось, чого люди потребують. І перше, про що вони говорили, що їм не вистачало хліба. От коли була окупація, коли були заблоковані населені пункти, ми зрозуміли, що люди перше, що просив, дайте хліба. Не м'яса, там, не консервів, не макаронів, а просто кусок хліба. І розуміємо стратегічність, важливість цього продукту, що він займає досить таке вагоме місце в раціоні, в харчуванні наших людей. Тому ми сьогодні, зараз вже заготовлюємо муку, частково вона є готова, випрацьовуємо законний механізм, як можна буде зробити, щоб цей хліб продавався виключно по собівартості. Близько 6-8 гривень на сьогодні коштує виготовлення однієї буханки півкілограмової хліба. Всі інгредієнти ми будемо забезпечувати або за рахунок благодійних організацій, які на це погодяться, а вже погодилось декілька організацій, там і від швейцарців до нас надходила мука, від ООН надходила мука, плюс додатково там інші компоненти,
які потрібно, і ми запустимо в торгівельних мережах цей хліб для того, щоб соціально незахищені верстви населення, там буде перелік, це і багатодітні, і безробітні, і пенсіонери, і інші. Це практично там половина мешканців області сьогодні мають різні статуси соціального характеру. Для них буде якраз в мережах реалізовуватись цей хліб просто по посвідченню, по пред'явленню документа певної категорії, підтверджуючого буде надаватись забезпечення таким соціальним хлібом. Я думаю, що це буде досить важливий і такий знаковий проєкт. Ми там плануємо бути пілотною областю в Україні і далі хочемо і запропонували вже поширити цю практику на всю Україну. Телерадіокомпанія «Академ ТІВІ» неодноразово розповідала про боротьбу викладачів і батьків Сумського кадетського корпусу за збереження закладу в місті Суми. Профспілкова організація кадетського корпусу і громадська організація «Сумське кадетство» подали до суду і щойно виграли його. Наказ адміністрації Держприкордонслужби про зміну дислокації закладу і переміщення матеріальних цінностей визнано протиправним. Дмитро Живицький, в свою чергу, запевняє, що тримає це питання на контролі. Я протягом, мабуть, 3 місяців щоденно спілкувалися ми з батьками, з колективом, з керівником Держприкордонслужби, з його заступниками. Приїжджали вони сюди, ми їздили. Проблема в тому, що була, ви знаєте, що був прильот ракети туди, де є наш, ну, по суті, наш кадетський корпус. Є загроза подальших атак на те місце, ми знаємо, що там знаходиться, де знаходиться кадетський корпус. Було прийнято рішення Держприкордонслужби. Ми намагалися повпливати через міністра, але, на жаль, аргументи Держприкордонслужби і Міністерства освіти, був у нас міністр, він зустрічався з деякими батьками, позиція міністра освіти, Держприкордонслужби, що на Сумщині сьогодні небезпечно мати такий навчальний заклад, тому його перевели в Хмельницький. Я розумію, що, можливо, і умови, про що сьогодні говорять батьки, не такі, як були тут. Ми наступного тижня відправляємо представників департаменту освіти Сумської обласної військової адміністрації, щоб вони безпосередньо перевірили умови, в яких будуть знаходитись наші кадети, бо це в основному ж учнями кадетського корпусу були мешканці Сумської області, для того, щоб вони перевірили умови, проговорили весь порядок навчання, який є, для того, щоб ми не втратили в освіті. Домовленість чітка, після закінчення війни кадетський корпус повертається в Суми і буде працювати в Сумах. Інша домовленість, яка була досягнена, це те, що він не буде перереєструватись з міста Суми в Хмельницький. Зараз вже ходять там чутки, інформація від батьків про те, що є такі плани у Держприкордонслужби перереєструвати. Я з цього приводу буду говорити з головою Держприкордонслужби, з міністром внутрішніх справ, якому підпорядковується Держприкордонслужба, з тим, щоб місце реєстрації залишалося все одно в місті Суми. Для нас, якщо ви переводите вже сам заклад, то якщо перереєструють Сум після війни, ніхто не знає, хто буде де працювати і хто буде добиватись того, щоб цей кадетський корпус повернувся назад. Станом на 23 серпня 2022 року внаслідок воєнних дій на території Сумської області загинуло 149 цивільних громадян. Із них 107 чоловіків, 34 жінки і 8 дітей. У полоні залишаються 18 військових та 21 цивільна особа. З початку повномасштабного вторгнення та воєнної агресії Росії слідчими правоохоронних органів Сумської області вже зареєстровано понад 950 кримінальних правопорушень, які безпосередньо пов'язані з військовими злочинами РФ на території Сумщини. По усім цим кримінальним провадженням призначено експертизи, проводяться слідчі дії.